Так, друзья, у нас вот такие ошметки, арбузинные ошметки. Вот такие. Тоже даем. Ну, такие остатки, что есть, даем. Я даже их знаю, в кого какие вкусовые качества. Вот, к примеру, Нюрка дуже любит огірки. Старые огірки все подряд. Київлянка, та вообще любительница ростового помидор, ну таке, заквашені помидоры, оце для неї як мед. А Евки більше по кавунам виступають. І, кстати, да, обезьянка стояла у нас тут. Ми поросят забрали, вони зараз уже там на доращуванні. І її покрили, ну, покрив її аматор. Аматора вже нема, київлянка ушатала аматора і попила собі розсольчик з помідорів. І жінка сьогодні станок весь вимила, клітку вимила. Це сама-сама грязна клітка була, це в обезьяні. Особливо там, де передня стінка, взагалі чорна була. Мухи так її облюбили, ну, цю клітку. І все, станочок чистий, обезьянка на свободу, з чистої совісті, пожалуйста. Ось. На, обезьянка, тобі скибочку. На. На. Обезьянка, на. Ну що ти, чи не бачиш? На. Бери акуратно, така, молодець. Барашка, ну вона по кавунам, звісно. Барашка по кавунам. Машка теж кавуни. Огірки валяються до останнього. Це вже як по безнадьогі, вона їсти хоче, тоді вона огірки буде їсти. А так ні. На, Машуля. І також ж вон наша київлянка. Ушатала аматора, да? Київ. Київлянка, це у мене київська генетика. Київлянка і обезьянка – це з київської генетики. О, бачите, і по барабану. Ну, а це якби я їй зараз дав помідорів таких прокисших. Ой, і засип її юшкою, залив корм сухий, це для неї. Вона каже, я ще одну аматору ушатаю, якщо помідори будеш давати. Любить такі сирівці. Ну, а ці... Ці так, не дуже, ці, що на откормі, вони, ну так, і граються. Грижовику дам, і з цієї, з кнопою, хай граються. Ну, цій дам один. От дивіться, яка різниця в свинях, що я кажу, які свиноматки путні, а які не путні. Ось, допустим, отакі свиноматки, вона в загул не заходить і не зайде. А от взяти кантур, тільки кантур, чистий кантур. Ось петля, бачите яка? Чекай. І ось. Бачите? Гуляють як эти. Все чітко, як по графіку. Отакі свині хорошо загулюють. Загулюють і покриваються. А є свині, які проблемні? На, барашечка. На, Машечка, на. А є, що проблемні, вони не загулюють. Знаєте, вам і на тобі. Ілі, якщо загулює, по внешнім признакам загул тяжело розпознати. От, допустим, показую, як. Іди туди. Ось, дивіться, свиня по внешнім признакам не гуляє. Ось. О! Внешні признаки, зараз я вам розверну і покажу.
Не, ну це уши, це я вже знав, що вона гуляє. А по внешнім признакам, по петлі, це уши, що я нажимаю. А так все. Це із категорії проблемна свиноматка. Оце, оце. Ой, дяки. Таких свиноматок я не рекомендую брати на свиноматку. Це чисто от корм. Я вже на цих свиноматках, я вже якби кожен характер знаю, кожен этот. Ну все понятно. Обезьяна теж з категорії проблемних і київлянка з категорії проблемних. Це просто, що вони вже не новачки. І я їх трошки узнав. Ось, оце Люба київлянка, отакі ось всякі отакі закваски. Це для неї, ось пошить покажу, це для неї мед. Київлянка, за тебе всі пишуть, що ти ушатала аматора. Оце для неї, це все. Ото перебирати кісточки, ну аби помідори були. Хай скоро скиснуть багато, ми принесемо. Там поки всі хороші. А такі свиноматки загулюють чітко, чітко і хорошо, взагалі хорошо. Зараз їм по горішку дам і буду уходити вже. На тобі, на та вам. От горіхи. Саме більше любить горіхи оці цецки. Для них горіхи це як сімечки. Барашка вже шукає, де ж горішки. Ну і обіжянка так буває, що теж їсть. І Нюрка. Ну, горіхи не сказати, що прям це її любиме діло, но тим не менше. Нюраса. Нюра. І київлянка. На ти вам. Як сімечки, щоку, да? І все. Оце так управились. Уже понасипали сьогодні. Я займався сараєм, Віка оцю клітку вимивала, розмачувала її. І продов помила. Ми стараємося раз в неділю по вихідним, ну або праздник. Сьогодні праздник. Я в сообществі всіх поздравляв. Вимила клітку. Мух протравили, так більш-менш немає. Ну, койде ще літай. Так, друзі, а це цілий день проморочився. Цю щеколду зробив, три рази переділував. Спочатку без накладки, так хотів, потім, коротше, мудохні багато, ну, коротше, зробив так. От. Отак. Цю зробив. Перву почав оцю дверь. Ну, думаю, що стару дверь перероблю. Вона пропелером. Давай я з нею модохатися, вирівняв. Пропелер цей зробив. І так, як я вказав в вчорашньому відео, що обтяну і обіб'ю повністю цим металом толстою цинковкою. Так, десь міліметровка товста. Ну і вийшло, що ніде не щілки, ніде нічого. Тобто, хорошо буде і мить, і все. Покрасити, і все. Зараз покажу, відкрию її оттуда, вона в мене оттуда закривається. Там теж щеколда вже зроблена і ручка. І також вже цю теж зробив.
Тут-то я могу открывать, боюсь. А, она не закрыта. О. Тут-то тоже такого типа. И ручка оттуда, чтобы притянуть и закрыть. И получается закрывашка. И закрываю его за уголок сразу. Ну, тут осталось позамазывать раствором. И сейчас откроем цюх. Вот, получается, открыл я ее оттуда. Вот так. Полностью пришлось ее разбрать и заново собирать. Доска хорошая, толста и с пазами, то есть нормально. Ну, укрепив, раскрепив, закрутив на самике, то же самое. Щекола, внутренняя часть, и ручка натянуть. И тут тоже просверлив. Все дубові, всі короба, короби дубові. Єлі сверляться, ну тяжело. Ну а тут, хто не знав, це літній вольєр у мене тут. Літній вольєр, щоб їх виганяти, навіть мало їм відкрив, двері зняв і все, і вони гуляють. Оці двері вони знімаються, якщо мені не треба, я їх зняв, а там буде решетка. Если, чтобы они выходили, гуляли, вообще решетку снять и все. Все, тут есть. Это сделал. Тут тоже. Вот с этой тоже довгенько промудохался. Хотел сначала на простец, ну, сделать, приварить сразу сюда и там уже наложить такую шинку, ну, нифига не получается, короче. Сейчас надо пообрезать эти саморезы. Не став я на сварку. Її робити, думаю, метал не дуже товстий. Прикручу, нікуди воно не дінеться. І, коротше, оце цілий день. От, начав, думав, спочатку прийшов сюди, думаю, та що там, ну, защелки на кожну дверь поробити. Цю дверь, ну, швидко так метал виріжу, там, покручу, все, ага, як кинувся воно. То те, і, коротше, ну, слава Богу, це вже зроблено, так що хай піддуває. Оттуда притягнув за ручку, закрив плотненько, все, вона не бігає, не дрібіжить, не ходить. Все чітко, і щелей теж немає. Та теж так більш-менш хорошо. Якщо закриєш, то чик, отлично. Ну, і ця тепер виходить, теж. Хорошо, сейчас пообрезаю эти саморезы, что внутри. И все. Вот, к примеру, я зайшов. И вот. Зайшов и за собой закрыл. Все. И работаю тут. Ну, там, насыпаю, рассыпаю, они не выбежат. И плюс, я думаю, будет еще пружина тут. А чтобы я зайшов, оно самое тут подтянуло. Ну, если подтянуть, они уже не открыли. Ну, кто я знаю, лучше, как лучше. Ну, вот это целый день. Теперь, получается, следующее, еще грунтовку я купил для глубокого проникновения. Помазать стены все, где штукатурка, где просто, ну, короче, все перемазать, чтобы пыль не бралась. Це треба зробити. І треба починати зараз зробити перегородку. По-любому я по перегородці вирішив. Вчора почитав коментарі по перегородці, що вона, да, дійсно треба, і щоб вона знімалася. А там ще один коментарій, типа, зроби, щоб вона не знімалася, але в ній, щоб була дверь. І вони бігають, типа, самі один. Ну, вона все одно буде препятствие їм, ця двері, стінка, воно не буде прямого, ну, пространства. Надо її знімати. Я ж кажу, от зараз, допустим, навіть зараз їх переганяти, отих більших і в одну половину, отих менших на 20 днів вони менше. В них поки різниця видна. Ці 20 днів незначительно, але різниця видна. Вони більше почнуть менших кусати. А так я перегородку поставлю. Більших сюди, менших сюди. Буквально неділю вони з друг другом побудуть через решетку, ну, друг друга нюхаться, запах зрівняється, і потім решетку убрав, і вони і не поймуть, що щось произошло, щось помінялося. От і для цього теж непогано. Ну, то є так.
Получается, надо брать, теперь робить перегородку длиннючую, 4 метра. И в перегородке дверка будет, потому что мне же надо как-то сюда проходить. Ну, короче, вот так.